Прапорщик Володимир Білоног з Сумського прикордонного загону здобув свою першу перемогу на змаганнях. Переміг больовим прийомом, розповідає військовослужбовець. Мандраж завжди він є. Займаюся любительськи для себе. Займаюся давненько, можна сказати. Все постоянно. Тобто є можливість, займаюся. Займаюся різними видами спорту. Звісно, лук хочеться краще. Стратегія у мене була побіда больовим або удушаючим. Тобто я старався. Команду Національної академії представляє 6 спортсменів, говорить курсант другого курсу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Владислав Чорней. Після перемоги у другому поєдинку вийде до півфіналу. Вид спорту такий специфічний, тому що тут треба думати, тут не можна летіти просто без поводу, тому що в тебе буде мало часу на те, щоб відігратися. Треба обдумати, гарно звалити і заробити бали. Як, наприклад, в кікбоксу, якому я займався до академії, то там є більше часу, 3 раунди, за яких можна відпрацювати, зробити якусь помилку і відігратися, саме відігратися. За словами ректора Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Олександра Луцького, спортсмени з команди академії провели 3 поєдинки. Наразі у всіх перемогли. Удари колінами, ліктями та добивання у партері заборонені, каже головний суддя змагань Гаррі Осідлевич. Зараз проходять поєдинки з повного контакту, з застосуванням лоу-кіка. Удари дозволені в захваті, удари руками-ногами, киткова техніка і боліві та задушливі прийоми. Як головний суддя змагань, я підкреслюю, що рівень спортсменів, військовослужбовців достатньо дуже високий. Захисного спорядження у додаток до бандажу використовують. Спортсмен обов'язково повинен мати шолом, капа, щитки і перчатки, які називаються безпалі. Як знеболююче використовують лід, суху заморозку, каже лікар-хірург поліклінічного відділення відділу охорони здоров'я Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького Сергій Малькут. Для зупинки кровотечі є бинти та марліві тампони, говорить лікар. На даний час поки серйозних травм немає, але були забої м'яких тканин, там незначні пошкодження капсульно-зв'язкових апаратів, суглобів. Але взагалі під час таких змагань бувають досить серйозні травми, такі як закрито-черепно-мозкові травми, там переломи кісток, вивихи. У змаганнях бере участь 7 майстрів спорту міжнародного класу, розповідає голова спортивного комітету адміністрації Держприкордонслужби України Микола Подоляк, та 10 майстрів спорту з рукопашного бою. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.